Рада вітати вас. Час погоди на телеканалі «Центральний». В Україні, за прогнозами метеорологів, переважатиме сонячна малохмарна погода. Суттєвих опадів не передбачається. Температура повітря загалом коливатиметься у межах від 9 до 15 градусів тепла. Переважатиме східний вітер. Детальніше про синоптичну ситуацію в кожному регіоні України пропоную дізнатися за мить. У центральних областях України очікується малохмарна погода. Дощі пройдуть у Вінниці. Температура повітря загалом коливатиметься у межах від 11 до 13 градусів тепла. Термометри у Вінниці, Кропивницькому та Черкасах покажуть 11-13 градусів. На півдні країни синоптики прогнозують сонячну погоду, можлива невелика хмарність. Температура повітря загалом коливатиметься у межах від 11 до 13 градусів тепла. Термометри у Запоріжжі, Миколаєві та Одесі покажуть 11-13 тепла. У Херсоні та Сімферополі повітря прогріється до 11-13 градусів. У східних областях України погода буде малохмарною, опадів не передбачається. Температура повітря загалом коливатиметься у межах від 9 до 13 градусів тепла. Отже, ртутні стовпчики термометрів у Дніпрі та Донецьку зафіксують 11-13 градусів. 9-11 тепла буде у Луганську та Харкові. На заході України очікується малохмарний погожий день. Опади пройдуть лише у Чернівцях. Температура повітря загалом коливатиметься від 11 до 15 градусів тепла. Термометри у Львові, Івано-Франківську та Луцьку покажуть 11-13 градусів. 13-15 тепла буде в Ужгороді. 11-13 у Чернівцях, Рівному, Тернополі та Хмельницькому. На півночі України погода буде сонячною, малохмарною. Температура повітря загалом коливатиметься від 9 до 14 градусів тепла. Отже, термометри у Києві покажуть 12-14 градусів. 11-13 тепла очікується у Житомирі. Вдень у Сумах та Чернігові має бути 9-11 градусів. За прогнозами синоптиків, на Полтавщині погода буде хмарною, дощовою. В окремих районах можливі прояснення. Термометри загалом зафіксують коливання температури повітря у межах від 6 до 14 градусів тепла. Про погоду в Полтавській області детальніше. Термометри у Великій Багачці, Хоролі, Миргороді та Шишаках покажуть 10-12 градусів. 11-13 тепла буде у Диканці та Решетилівці. Переважатиме похмура дощова погода. Температура повітря у Машівці, Нових Санжарах, Кобиляках та Козельщині становитиме 11-13 градусів. Метеорологи прогнозують дощі. Термометри у Карлівці та Котельві зафіксують 11-13 градусів. 12-14 тепла буде у Чутовому, 10-12 у Зінькові. Хмарна з проясненням погода переважатиме. У Зінькові можливі опади. Температура повітря в Уржиці та Глибиному становитиме 10-12 градусів, плюс 6, плюс 8 буде у Семенівці. 11-13 тепла очікується у Кременчуці та Горішніх Плам'ях. Погода залишиться похмурою, опади пройдуть скрізь. Температура повітря у Гадячі, Лохвиці, Пирятині та Гребінці становитиме 10-12 градусів. 9-11 тепла очікується у Лубнах та Чорнухах. Погода буде хмарною, скрізь дощитиме. У Полтаві у п'ятницю 19 квітня синоптики прогнозують сонячну малохмарну погоду. Температура повітря по місту вночі становитиме плюс 3, плюс 5 градусів. Вдень очікується 9-11 тепла. Переважатиме східний вітер 5-10 метрів за секунду. Інформація надана Українським гідрометцентром. Щорічно 19 квітня у багатьох країнах світу відзначається красиве весняне свято – День проліска. Їх існує близько 20 видів, майже всі занесені до Червоної книги. Екологи закликають напередодні весняних свят не дарувати проліски, бо купуючи їх, ви підтримуєте браконьєрів. Відмовтеся від цього маленького задоволення, допоможіть зберегти живу природу. Я ж з вами прощаюся до наступної зустрічі. В студії була Сміра Інзик, побачимось неодмінно на телеканалі «Центральний».